Вітаю вас на телеканалі «Нова Волинь». Це передача «Ваш депутат». Сьогодні у нашій студії голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку, сім'ї, молоді, спорту та туризму. Петро Петрович Савчук. Вітаю вас, ваші доброго дня. Студії. Доброго дня, шановні волиняни. Петре Петровичу, розпочнемо нашу розмову з освітньої галузі не випадково, тому що питання оптимізації малокомплектних навчальних закладів та створення належних умов для навчання дітей, особливо у сільській місцевості, це є пріоритет і особлива увага волинської громади. От яку позицію з цього приводу висловлює волинські депутати під час засідань вашої комісії, які звучать думки, от які рішення приймаєте на сесії з того приводу? Безумовно, освітня галузь, вона пріоритетна, ну, власне, на нашій комісії, тому що багато наших колег, власне, освітяни, вони глибоко знають проблематику цю. І позиція тут одностайна – максимально зберегти школи, навіть якщо вони зараз малокомплектні, але при двох умовах. Якщо місцева громада цього хоче, і друге, якщо знаходиться фінансування. Якщо ні перший, ні другий фактор не працює, безумовно, ці школи навряд чи будуть мати майбутнє. Але хотілося б зберегти по максимуму, тому що буде демографічний приріст, він вже йде, і, безумовно, надалі доведеться створювати на пустому місці, а такі об'єкти, вони швидко десь будуть задіяні в якихось процесах, інфраструктури мається на увазі. Тому треба виходити зважено, якщо є бажання громади і перспективи, що ці школи будуть наповнюватись. І другий момент, якщо все-таки є можливість підтримати фінансово, тому їх треба залишати. Підтримати фінансово маєте на увазі з місцевих бюджетів? Безумовно. Не з обласного бюджету? Ну, з місцевих, але обласний має також нести певне навантаження, має бути солідарна відповідальність. Взагалі, я вважаю, що ми будемо конструктивні, якщо ми будемо давати співфінансування з різних рівнів. Якщо це, наприклад, якась структура, яка хоче розвиватись, вона має мати свої пропозиції, в тому числі, наприклад, кошти міжнародної технічної допомоги, писати різні проекти і таке інше, має мати сільський чи міський бюджет і паралельно обласний бюджет. Якщо ж йдеться про закриття малокомплектної школи, якщо таке рішення прийняли і освітні заклади, і управління, і батьки в першу чергу, так, і колектив школи, то йдеться також про дороги та автобуси шкільні. Наскільки важливо дітей посадити вранці в комфортний автобус і завести в навіть сусіднє село чи сусіднє місто, але по хорошій дорозі, то про це можна говорити про роботу обласної ради в цьому контексті. Ну, розпочинати потрібно з автобусів, тому що дитина не має мерзнути, і це безпека, але безумовно по поганій дорозі цей автобус довго не прослужить. Тому наші депутати і минулого року відслідковували, чи кошти передбачені, і слідкували, наскільки вони використовуються, а використовувалися ефективно, тому що тут, які тут можуть бути зловживання, коли цільові моменти. І так само на наступний рік ми будемо закладати кошти в тих школах, де автобуси були не отримані. Дороги – це більш складніше питання. Ясно, що є в нас стратегія в області, є профільне управління обласне, є кошти міжнародної технічної, зрештою, ще раз згадаю, де зараз можна подати і полагодити, і будуть проекти такі, я вже сам знаю. То я вважаю, що тут має бути симбіоз взаємодії, але пріоритетне – це, що це за школи, скільки там дітей і автобуси, а тоді дивимося, що дороги. Тобто закриваємо школу, але забезпечуємо довіз дітей. Зрозуміло. Актуальним залишається також питання фінансування шкіл, які є перспективними, тобто це опорні школи, можна їх так назвати. Таких є вже 4 в нашій області утворення. Фактично, таким чином рухається реформа освіти в нашій країні. От яка взаємодія обласної ради з такими школами? Чи будуть дофінансовуватися? Тому що саме ці школи мають акумулювати у собі той найбільший такий науковий потенціал, методичний потенціал. Ну, можливо, не науковий, а методичний. Також матеріально-технічна база має бути розвинута і передова. Але не треба зациклюватись лише на опорних школах, тому що це пілотна ініціатива в державі, де має бути приклад, яким чином і різні методичні об'єднання, і семінари, де акумулюється кращий передовий досвід. Тому, безумовно, має бути фінансування посилене в цьому сегменті, але всі школи мають рівні права, не лише ті, які опорні. А це дуже важливо, ви зауважили, так? Да. І ми будемо підтримувати рівнозначно всі школи. Важливо, ви це зауважили. І справді, якщо ми говоримо про сільську місцевість, тому що в місті, в принципі, освіта налагоджена і заклади навчальні на високому рівні. Якщо говорити про сільську місцевість, то дуже часто от напередодні зими батьки просто хвилюються, тому що немає вбиральні в школі. Волинські депутати звернули увагу на стан санітарний шкіл, і вже цього року була виділена спеціальна субвенція на місцеві бюджети для того, аби вони влаштували комфортні умови нашим дітям. Саме так, первинна фінансова допомога була надана. Я прошу звертатись до мене. Можна через вас ще напряму, через мій мобільний, ректор університету, телефон мій і депутат, ну, доступний. Якщо будуть якісь перегиби або зловживання чи ігнорування, пасивна ситуація, я обіцяю особисто, я буду
зразу стимулювати таких директорів шкіл, керівників цих навчальних закладів, щоб дійсно було місце, де можна було б сходити вбиральню безпечно для свого здоров'я і життя. От, до речі, про керівників шкіл. От, нещодавно продовжили контракти керівникам освітніх комунальних закладів, але чомусь одним продовжили на півроку, іншим на 2 роки. Чому така ситуація, як це відбувалося? Ну, ви знаєте, що у нас тимчасова комісія працює. Безумовно, треба їхню думку слухатись в своїй оцінці. І наша комісія це вважає, що це важлива складова для експертної оцінки ефективності діяльності керівника. Але і ми маємо свою думку. Наприклад, не завжди наші думки співпадають. Це нормальна конструктивна полеміка, де виробляється якась спільна позиція. Наприклад, якщо там, де не було цієї ще перевірки цієї комісії, то ми намагаємося не довгостроково робити контрактну складову, а менш довгостроково, щоб можна було потім стимулювати цього керівника, навести порядок або змінити щось, якщо такі факти виявляться. Але переважній більшості, я вважаю, особисто моя позиція, що не потрібно дратувати чи в підвішеному стані тримати і керівників, і колектив. Якщо колектив зробив свій вибір, наприклад, були, ну, допустимо, система виборів, там, якщо це, наприклад, коледж, і коли голосували, якщо переважна більшість підтримала даного очільника, це таємне голосування, наприклад, згідно закону про вищу освіту, якщо взяти, для прикладу, Володимир-Волинський педколедж, то, безумовно, це має бути пріоритетне в оцінці ефективності діяльності керівника. Однак, це не обмежує нас, щоб заставляти його виправляти ті складові, які вони якісь є негативні. Але, безумовно, тут має бути тісна співпраця як тої комісії, тому що вони все-таки фахівці, не випадково, і обласна рада делегувала їм ці повноваження. І якщо є спільна позиція і першої, і другої інстанції, і комісії, і одної, і другої, то я думаю, що там ці керівники будуть мати максимальну підтримку. Попри те, не вдалося уникнути конфліктних ситуацій. Така конфліктна це ситуація, дискусії. Вона виникла в Нововолинському ліцеї. Частина колективу підтримали директора, частина колективу не підтримали. Зрештою, питання дійшло аж до комісії вашої. Ну, якщо ви пам'ятаєте предісторію комісії, я особисто, бо в нас плюралізм думок, і ми поважаємо один одного, я все-таки бачив, що керівник на місці, і потрібно йому продовжувати, пролонгувати контракт. Трошки була інша думка переважної більшості частини комісії. Я поважаю цю думку, тому в цілому там ще контракт не продовжений на довший термін. Я думаю, найближчим часом там ситуація вже проясниться, тому що і комісія туди їздила тимчасово, і в принципі. А стосовно того, що в колективі є різні люди, безумовно, будь-який керівник, він працює, приймає певне рішення. Одному ці можуть рішення подобатись, другому ні. Тут головне оцінювати комплексно, що це дає для розвитку даної освітньої структури і чи правильно вона рухається і розвивається. Ще один сегмент освітньої галузі, дуже важливий і болючий для волинян, тому йдеться про профтехосвіту. Було чимало нарікань, чимало дискусій минулого року. Так, і це була величезна проблема для нашої області. Насправді, утримання закладів профтехосвіти. Яке майбутнє? Що чекати у 2017-му? Розкажіть. Ну, для мене, як очільника політехнічного вишу, надзвичайно це важлива і чутлива проблема. Відсутність належного фінансування профосвіти, тому що я впевнений, що без належної підтримки цієї ланки в нас погіршиться якість підготовки робітничих кадрів суттєво. А це погіршує економіку Волині і не лише Волині. Це та ланка, яка має максимально продумано і ефективно фінансуватись. Безумовно, мають бути реформи, можливо, будуть створені так само опорні профзаклади, як і в системі шкільної освіти. Але я за те, щоб все-таки зберегти всі профзаклади, але, можливо, переглянути їхні освітні програми. Тобто, правильне рішення було Міністерство освіти і науки, я вважаю, де акцентовано на пріоритетні спеціальності, які будуть фінансуватися з державного бюджету. Однак місцеві бюджети мають дивитися, що в них в регіонах робиться, і вони мають додатково фінансувати ще ті спеціальності, які потрібні для регіону. Бо тому, що в державі в цілому роблять концепцію, а ми маємо на місці підсилювати позиції тих профзакладів, які нам якісних готують робітничих фахівців робітничих професій. Тут не може просто бути ігнорування і дивитись так, як зробив Київ, відібрав ті чи інші професії. І нам не потрібно фінансувати. Ми маємо обов'язково підтримувати ще більш ефективніше профосвіту.
От дуже цікаві ваші думки, і єдине, що хочу запитати, чи немає загрози повторення ситуації минулорічної, коли викладачі були без заробітної плати певний час, коли студенти не могли отримати стипендію, і де ну, ми комісію будемо намагатися цього року на випередження працювати, тому що ну це неправильна ситуація, коли приїжджають ну, працівники, педколектив чи обслуговуючий персонал і кажуть, зверніть на нас увагу або крик душі. Ми маємо на випередження бачити, які фінансові потреби. Маємо пропрацювати і оцінити ситуацію фінансову і довести до колективу даного освітнього закладу, що, шановні колеги, якщо ви виконуєте наші, ну, реалізовуєте наші бачення в контексті підготовки, якщо ви здатні готувати якісного фахівця, якщо ви тісно співпрацюєте з вишами, тому що має все-таки бути ступеневість, бо в основі якісної підготовки компетентність і підхід, тобто має бути кожен володіти первинними якимись вміннями і навичками, тоді йти, хто достойний на вищу освіту. Саме тому, якщо такі навчальні заклади будуть йти в ногу з часом, їх треба обов'язково фінансувати. А просто так вимагати, профінансуйте нас, це вже не ті часи, бюджет обласний обмежений, і безумовно тут будуть, звісно, ну, напружені моменти. Але головне, щоб ніхто не використовував цю ситуацію з провокаційних цілей для якихось вирішення своїх політичних моментів або загострення ситуації. Ваша комісія займається дуже широким спектром питань насправді, і вже переходимо ми до більш культурно-мистецької сфери і до тих закладів культури, які є в нашій області, які потребують підтримки волинських депутатів в тому числі. Я знаю, що звернулися за такою фінансовою підтримкою театр «Ляльок» обласний, так, і музей волинської ікони. Чи є перспектива, що в новому бюджеті передбачать кошти на реконструкцію цих закладів? Ви знаєте, жодних ініціатив ні з сфери культури, ні з сфери спорту, ні з сфери освіти ми не обмежуємо чи, скажімо так, не ігноруємо. Головне, щоб вчасно вони були представлені і подані. Чи це якісь зміни до програм існуючих, тому що і по освіті, і по науці, і по культурі в нас є цільові програми обласні, регіональні, де прописані майже всі заклади. І головне, щоб ці очільники грамотно, правильно і вчасно зверталися з ініціативами. Ми проводимо їх експертну оцінку можливості їх реалізації і тим чи іншим чином скеровуємо, як їх реалізувати. Ну, для прикладу, от минулого року, наприклад, по філармонії було багато реалізованих ініціатив, багато колективів підтримано, такі як «Колос», ну, і в музично-драматичному театрі деякі були підтримані ініціативу. Але, безумовно, не все можна реалізувати, тому частина буде в цьому новому бюджеті реалізована. Якщо говорити про потреби, то, безумовно, ці потреби десь перевищують на порядок ті можливості, які в нас в бюджеті передбачені. Тому буде все-таки проблема з пріоритетністю чи, можливо, з відбором тих, що які більш критичні вже. Наприклад, якщо це споруда, де вона активно, яка активно використовується і провести потрібно якісь ремонтні роботи, то ясно, що це пріоритетне, ніж, наприклад, провести якийсь захід. Але, безумовно, треба виважено підходити до всіх. Стосовно конкретики, по, ви називали по музею волинської ікони. Ну, вони досить комфортно працюють, і в них багато відвідувачів. Я думаю, що вони повинні основний акцент все-таки робити на заробляння коштів з паралельним, але не можна сказати, що якщо у вас цікавий об'єкт і цікаві експонати, то взагалі ми вас не будемо підтримувати. Тому ми подивимося, що це буде, ну, який їх об'єм бажань, і я думаю, що частково або, можливо, навіть повністю вони будуть реалізовані. Неоднозначна ситуація виникла навколо музею в Уркинях. Цього року бюджетна комісія позбавила їх фінансування. От, чи буде далі продовжуватися ця ситуація? Яким чином буде вирішуватися? Чи ви розглядали на комісії це питання? Так, ми розглядали. Я був один з небагатьох, який зразу сказав, що цей музей абсолютно комерційного спрямування. Не музей, а, скажімо, весь комплекс, тому що там не лише музей. І треба шукати механізми або ефективного менеджера, який може втілити. І, в принципі, ми скеровували на очільника даного комплексу, щоб він все-таки таким чином підходив до ситуації.
Ми готові були його підтримати в ініціативах по підготовці різних проєктів, які дозволяли б залучити позабюджетні кошти. Ми готові були йому промоційну складову підсилити, але він вперто хотів тільки фінансування зарплат своїх працівників. На жаль, обласна рада не підтримала ці ініціативи. Як буде цього року, побачимо. Якщо він знайде якісь нові пропозиції, які дозволять врахувати хоча б частково наші бажання, я думаю, що в нього є шанси все-таки хоч частково бути профінансованим. Хочу ще згадати цікаві проекти, які підтримала комісія, обласна рада в тому числі. Зокрема, це історичні дослідження. Ще не зовсім підтримали, тільки буде виноситися ця програма. Там проект був розглянутий, але ви знаєте, дійсно, є наш провідний гуманітарний виш з Лесі Українки, який не має змоги заробляти активно кошти. І є ж галузі, які дотаційні апріорі. Це все, що ближче до гуманітарної. Це там історія, мистецтво, частково там освітня діяльність. Ясно, що те, що стосується розвитку потенціалу або презентування потенціалу Волині, як то, наприклад, наша історична спадщина, чи ці складові, які пов'язані з нашою історією, наприклад, питання Голодомору, питання нацменшин, питання згладжування гострих кутів, наприклад, в українсько-польських відносинах і таке інше. Все це має додатково фінансуватися з обласного бюджету. Це заходи різноманітні, наприклад, а не просто зарплати працівників університету. Ясно, що це заходи будуть. Ясно, що ми будемо їх підтримувати обов'язково. Також знайшли порозуміння і технічний університет з Східноєвропейським, тому що там також є ніші, те ж саме, що я згадував, німецькі нацменшини чи інші, чи питання голодоморів, яким активно займаються науковці Луцького національного технічного. Дня пам'яті Голодомору зустрічаємося. Ми там виробили дорожню карту між двома вишами. Долучатись будуть і приватні виші. Тут не має бути перетягування ковдри. Ясно, що є профільний виш в цьому плані, а інші мають допомагати підсилювати. Тому така програма регіональна, вона, я вважаю, потрібна. Інші програми також є, такі як національно-патріотичного виховання, програма розвитку туризму та рекреації, програма розвитку громадянського суспільства, інші, які нові. Ми їх обов'язково підтримували і будемо підтримувати. І, безумовно, вони мають розвиватися. Стосовно питання Голодомору, яке ви згадали, дійсно, сьогодні надзвичайно важлива конференція, яку під патронатом депутата Верховної Ради першого скликання Андрія Івановича Бондарчука. І також долучився активно до цього не лише наш Національний технічний університет Східноєвропейський і Краєзнавчий музей, а й інші науковці, навіть величезне представництво з Києва. Завтра буде відкриватися пам'ятник на Волині. Тому в день пам'яті. Це взагалі був шок для київських очільників держави і з адміністрації президента, які телефонували, що кажуть, невже ж от ви такі ініціативи первинно навіть презентувати будете. Тому Волинь йде в цих процесах попереду. Ми, безумовно, не все знаємо, але ми маємо з цих подій, але ми маємо бути не лише скромними, але і презентувати ті складові, які показують, наскільки Волинь велику виконала місію в той час, зберегла частину генофонду України, як ризикували наші громадяни, коли приймали в своїх оселях біженців зі Сходу, з центру України. І це було непросто, тому що була поруч репресивна машина совєтська, яка і так була на той момент досить агресивною. Але люди зберегли життя іншим людям, волиняни, і ця роль, вона принижена, не так розкрита. І я думаю, що в перспективі ці такі проекти, вони мають реалізовуватись. І в цілому ми маємо показувати, що ми не лише цивілізовані, але й ми здатні себе показати, що ми цивілізовані на теренах європейської спільноти. Однозначно, адже йдеться про історичну правду, йдеться, зрештою, про нашу національну гідність та свободу. Безумовно, гідність має бути відображена набагато активніше. Але я пропоную перейти ще до інших питань, тому що, насправді, комісія опікується дуже широким спектром проблематики, яка теж є на Волині, в тому числі, наприклад, у спортивній галузі. Ви згадали про те, що є відповідні проекти, які пов'язані з спортом, з туризмом. Має у вас відчуття, що вони фінансуються дещо за залишковим принципом? Ви знаєте, в нас є спортшколи, в нас є
інфраструктура, яка частково сама себе утримує за рахунок надання певних послуг, частково фінансується з бюджету. Тут теж не все так просто, тому що є певні товариства, такі як «Колос», «Спартак», «Україна», «Динамо», які не по-різному фінансуються, і апарат їх, наприклад, частково утримується. Хоча це є громадські утворення, але це незалежно від того, що це громадські утворення, вони приносять величезну користь і імідж Волині. Там виховуються спортсмени, які дають певні результати, а це в цілому по Україні підсилює і наш імідж, і наші можливості. Якщо говорити про просто фізичну культуру, ясно, що там теж велика складова, щоб ми були здоровими, щоб ми були потужними, безумовно, треба пропагувати, розвивати фізичну культуру, а не лише спорт. Якраз ці товариства, вони цим займаються, ніхто крім них не займається, тому їх треба підтримувати. І не тільки товариства, а й спортшколи, але безумовно, між ними є така навіть агресивна конкуренція і боротьба. Ми намагаємося зладжувати ці ситуації. Не буду конкретику говорити, бо це можна багато прикладів наводити, але дійсно там не все так просто. Кожен намагається переконати, що він більш потрібний, більш важливіший, а ми мусимо знаходити золоту середину. Це точно. Ну і так само галузь, яку ви сказали, це туристична галузь. От які конкретні кроки від обласних депутатів стимулювали б розвиток у туристичної галузі? Адже Волинь дуже перспективно в цьому напрямку, попри те, що є різноманітні проекти, програми, насправді вони не так часто реалізуються. Ну, нову програму ми прийняли і будемо пролонговувати. Це розвиток туризму та рекреації Волинської області на 16-20 роки. Надзвичайно важливо. Якщо коротко сказати, в чому її суть? Суть в тому, що треба підтримувати не якісь структури, які в цій сфері працюють, а треба заходи підтримувати. Взагалі, в мене підхід, як депутата обласної ради, що треба всі кошти, які в обласному бюджеті є, розподіляти на конкурсній основі. Незалежно від того, яка галузь, яка програма, оголошується такий-то пріоритет, такий-то захід, а далі конкурс. Хто краще його запропонує, дешевше, тому мають надаватись кошти. Так весь світ цивілізований працює. Чи це, наприклад, побудувати дорогу, наприклад, від пункту А до пункту Б, чи це, наприклад, організувати свято сільського, там, сільське свято там, спортивне в якомусь закладі, не закладі, а якомусь куточку Волині. Саме так і з програмою розвитку туризму ми там заложили заходи, які потрібно профінансовувати, і об'єкти, які треба відродити, наприклад, які дозволять покращити інфраструктуру Волині. Ну, для прикладу, є в нас Волинь взагалі шпирлина для туризму, розвитку і особливо санаторно-курортного туризму і оздоровлення. Наприклад, є в нас об'єкт Журавичі, це Журавка, колишній санаторій. Ваш покірний слуга координував грантовий проєкт по відродженню, по створенню інфраструктури в санаторії Пролісок. Ми побудували там водолікувальний корпус. Так само ми зараз будемо пробувати відродити для учасників АТО, для їх реабілітації цей санаторій Журавка. І ми в програмі розвитку туризму заклали якраз співфінансування на створення проєктно-кошторисної документації. Це невеликі кошти, але це первинний елемент. Має бути документація на реставрацію чи реорганізацію, чи ремонт цих приміщень, які є, старого польського санаторію. А, до речі, там потенціал краще, як в Карлових Варах. А далі вже ми залучимо кошти міжнародної технічної допомоги або інвесторів для того, щоб повноцінний створити такий об'єкт інфраструктурний в галузі санаторно-курортного туризму. Якщо говорити про чистий туризм, то в нас відповідно є профільне управління адміністрації, яке також планує певну систему туристичних маршрутів, воно розвивається, але все-таки кошти основні мають в цій сфері акумулюватися в або інвестиційні, або грантові, тому що там дуже великий потенціал і дуже великі запити донорів. Саме на такі напрямки якраз вони готові виділяти. І я думаю, що це треба використовувати. От зараз конкурс активно йде, програма «Україна, Польща, Білорусь», конкурс проєктних пропозицій до 30 грудня. Є напрям туризм, рекреація, і розігрується там в цілому понад 80 мільйонів євро. І я думаю, що є в нас потужні проєктні команди, є університети, є інші громадські організації, які вже мають досвід. Я думаю, що завдяки взаємодії з органами місцевої влади будуть у нас відроджені багато таких об'єктів і втілені об'єкти туристичної інфраструктури.
нові. Закінчується практично цей бюджетний рік, попереду новий. І дуже цікаво, які позиції будете відстоювати як депутат обласної ради, як голова відповідної профільної комісії вже з трибуни в сесійній залі. Ну, я на трибуні рідко виступаю, я більше мені комфортніше працювати в комісії і пропозиції подавати після їх експертної певної обробки. Але основна увага буде на фінансування профтехосвіти, на виділення автобусів, на підтримку закладів освіти і опорних шкіл. Це будуть ключові, це якщо по освіті. Якщо говорити по закладах культури, це дійсно є в нас пріоритетні заклади в області. Треба дивитися, яка в них інфраструктура, чи вона ще терпить, чи не терпить. А далі заходи, тобто якщо і колективи. Наприклад, є «Колос», він ефективно працює, треба його фінансувати. Є «Філармонія», також ефективно працює, також частково її треба фінансувати в межах тих існуючих програм. Тобто тут не буде якогось окремого пріоритету, ми будемо намагатися, згідно тих запитів, які будуть подані, максимально задовольнити всіх. Але безумовно треба дивитися з позиції ефективності того чи іншого напрямку, галузі, тому що вона має бути віддача. Якщо якісний колектив, значить фінансуємо. Якщо якісні заходи проводяться, значить їх фінансуємо. Така позиція буде комісії відповідної. А щодо вашої депутатської ініціативності і вашої депутатської діяльності, вона передбачає також зустрічі з виборцями. І дуже цікаво дізнатися, що за цей депутатський рік вдалося зробити, а що ні і чому. Ну, безумовно, є округ, це в Луцьку, на Львівській, де мене обрали депутатом. Безумовно, є громадська приймальня, вона і в другій школі, і в університеті на Львівській, 75. Це, тобто, якщо є звернення мешканців безпосередньо, ми їх, безумовно, невідкладно розглядаємо. Також є, ну, і всі побажання і по ремонту вулиць, які були подані ініціативи, їх понад 20, і по персональних якихось зверненням. Вони були нами пропрацьовані і виносилися в тій чи іншій мірі або на якусь певну комісію, або працювали з органами міськими, міської влади, бо це в основному місто було. Якщо говорити про звернення персональних громадян про матеріальну допомогу, ви знаєте, є депутатський фонд, це кожному депутату виділяється, от 25 людей, які зверталися, це в межах від 300 до 1000 гривень, всі ці кошти були виділені. Якщо говорити про діяльність депутата як людини, яка намагалася пропагувати чи підтримувати ті чи інші структури, наприклад, для прикладу, в освіті, то я, безумовно, відвідав переважну більшість закладів профтехосвіти, коледжі, училища з різною метою. З одного боку, вивчаючи, який в них стан, з другого боку, яким чином можна, щоб вони взаємодіяли ефективніше, в тому числі з вищими навчальними закладами, або щоб побачити, які в них є реально потреби, проблеми, щоб коли вони звертаються, більш об'єктивніше оцінювати ці потреби. Тому, безумовно, було багато поїздок, зустрічей. Це також персональна депутатська діяльність. Ну і в цілому були напрацьовані нами оці програми, які я озвучував. Це і культури, мистецтва, охорони культурної спадщини, і туризму, рекреації, і історичних досліджень, і національно-патріотичного виховання. Зокрема, по національно-патріотичному у нас надзвичайне підсилення пішло. Ми відкрили і військову кафедру спільно з обласною радою, обласною адміністрацією. Це дозволило нам в області акумулювати значний потенціал на майбутнє, не лише в галузі освітній, тобто ми офіцерів запасу готуємо тепер, але і будуть кошти на психологічну і медичну реабілітацію. Зрештою, ми і відкриваємо таку спеціальність, а фізична реабілітація в Коцана є і в Карп'юка. Тому я думаю, що це все, ці всі складові, вони однозначно підсилюють позиції і в Волині, і сприяють розвитку місцевого самоврядування, ну і, зрештою, добробуту громадян. І якщо говорити про ефективність роботи, власне, самої комісії, наскільки конструктивна ваша робота, як ви можете оцінити як голова? Ви знаєте, чи часто збираєтеся, аби виїхати у ті самі райони? От ви кажете, як депутат їздить. Ви знаєте, ми працюємо не як то кажуть, табуном, а ми працюємо з довірою один до одного. Дуже важко мобілізувати всіх, тим більше тут представники багатьох районів, Ковальщина, Луцьк, Камінь-Каширськ, Любешів і так далі. Тобто тут неможливо так зразу закумулювати всіх, але ми
розподіляємо функції, обов'язки. Коли отримуємо інформацію, сідаємо, дійсно напрацьовуємо. Полеміка думок є, намагання довести свою правоту, але завжди в нас консенсус є. Рідко так буває, щоб на комісії ми не знайшли спільної мови. Тому я вважаю, що наша комісія надзвичайно ефективна. Я глибокою повагою ставлюсь до всіх членів комісії. Вони дійсно фахівці своєї справи, і мені з ними комфортно працювати. Дякую вам за цю розмову. Я нагадую нашим телеглядачам, що у студії Волинського телебачення побував голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку, сім'ї, молоді, спорту та туризму. Петро Савчук, дякую вам за розмову. Дякую всім телеглядачам за увагу. На все добре. На все добре.